Літа минають, і їх ніяк не зупинить. Мама забере, а ти сей маленька. Ви чули? Мої майстри, ви мене чуєте? Ідіть їсти. Скажи мені. Просто кайфа, але все таке перевертає. Ти все хотів мені поперевертати? А що ви речите? Красуль. Дай їх туди. Сюди. На. Бери тут. Стой. Давай. Іди.
Не знаю чого. Яка скромна. Така вродилась. На, Лиська, на, маленька, на. Боже, то хто такий чемлюба? То хто такий чемлюба? Дай баба тобі принести. Смаколик. Пішли. На. Пішли, баба тобі смаколик принесе. Так, бабусь, любиш смаколики? Любиш смаколики? Нема, вже не йдіть, поки що нема. А буде так добре на себе. Мурчик, ти бабусю чекаєш? Мурчик, бабусь, маленький такий, маленький котичок. О. Ой. Так. Тихо, Леся, тихо. О. Я мій мейці ще хитаюся. Давайте я похитаю. Так. Клас, Мицька? Вау. Мій Миця. Я так хочу, як ти, Миця. Я так хочу. Що припасло? Я тіла боє молокона.
тут різні, є щось дибайки на сінь, є що дерше на сінь. Хворі йдуть. А що ти так забгалась? Повертай на каву. А що так? А що так? Ти не знаєш, як з дороги. Ти не пам'ятаєш, по чому ти брала? Кого? Плетку на піч. У мене плетка одна по 600 з чим-то, а друга 500 з чим. Не у будь-який момент тобі можуть поїхати. Я не знаю, що тут є за машина. У них бус. Бус грузовий. Добре, все, бувай здорова. Настоящі поросята. Вимазані такі.
Віктор. А, ну. Конечно. Поки таке насолоджуватися цими днями таке. Хорошо, все. Я з медом чай зробила. Добре. Можна чай попити сонечком таким. Ще після Полюбуватися. чаю розвеселушки. А які розвеселушки, ну розкажи. Олівочки ще з медом били тут, а ще би веселіше буде. А так пролітає рік за роком. Літа минають, літа минають, і їх ніяк не зупинить, а серце крає, та думка крає. Було і нам 17 літ. Курочки, шубатушки.
Дивіться, ти будеш мені допомагати. Ми зараз помпомчики у нас смажимо. Таких смачних. І Мурик буде зі мною їсти, правда? Ти любиш пончики, правда? Мурик. Котик, Мурчик, мій голубчик. Лапки білі. Так. Ходить Мурчик тихо-тихо буде. Мешкам лихо-лихо.
Пампушечки мої, пампушечки мої. А які гарненькі вийшли. А які ви гарненькі. Ей, смакота. А де ви, мої майстри? Я хотіла вас пампушками пригостити. Таке що ж добре? Ну що мені треба віддати від цього? Йо, Пампушку. йо. Панчик, ага. А? От поки такі свіженькі теплі, знаєш, вони вже так не такі. О. Давай я беру 2. Давай, бери 2. Там щось голодна край. Я нічого не скажу, поки такі свіжі. Дякую. На здоров'ячко, на здоров'ячко. Ой, як файно. Але вже кос Бог помих, вже кос доробили. Та ще не доробляєш, вирішив цей ряд, треба наліпити і ще там тільки грешу випали, треба покласти пару. Але свіжі добрі, правда? Ну, пофаліють мене. Я і сам роблю, поки не свіжі. Ну, я Та забуду ще там що всі. перше чорну Воно зелену дід сідайте туди? тут трошки на лавку. Тоді сидьте, відпочиньте 2 хвилини. Ой, я ще коло вас. Вас поки ви. Вони поки теплі такі смачні, а потім теж не такі. Ну, Миша. Беріть, а ну беріть всі по одному ще. Малий зараз ще прийде. Це певне ті, що мала мама жарити. Та мало. Дякую. Чи прості аби, чи які. Миша, ти будеш з нами? На. Ну, не, баба, да. Бере пампушку. А ну бери поки такі гарячі. Я знаю. Море. Дати тобі, щоб ти сідав. А дай стільчик, викигни цей стільчик з тебе подруги. Знаєш, ти береш руками, але скоро фікиш. А чого тут вливати? Та на землі вже не хоче. Він Буде. тобі без рук. Да, ну буде. Ой, солодкі любить. Ну, пудру солодку. Смакує. Буде, то що ти воді вже тут. Хіба в торбу? І в торбу можна? А там останні можеш лише. Ще є де. Все. От що, що. Є.
води свіженької. А ти зараз що знову горщити? Я тобі даю пити, він пий на здоров'я, я даю тобі свіжого пити. А там зараз озмір горщити, це таке. О, дякую, би ти здорова була. Ага. Рости великий. Ага. Ага, отак. Що загубив? Ага. Ага, ти маленька. Касей, мама забере, а Касей маленька. А так. Ой, класно. Я сама не знала, що вона собі так їсть яблучко, як людина. Оце без нього так собі назад приб'ється, бо розумієш, з долини ми не маємо доступу, а як розібрати, то тоді вже ти можеш там карніз руку запхати і робити щось. Бо я відстігати. Ну таке, возиш? А ви позащикатурите мені її? Ні. А чого? Треба висохло, тоді штукатурити. А, Просто ми поштукатуримо, а вона буде сохнути, ти штукатурка так відпадати. бо я її розмалюю. Ну, та ти собі малюй я. Але треба щикатурити тоді, я би її так розмалювала квітами своїми. Ти мав би цю техніку бойову Готувати. готувати. Казала мені постраючка за їхнього зятя, що теж було. А це чи вам буде, чи не буде? І мені буде. Країв не бачиш. Я не знаю, що там буде на камені. По-перше, ти його пилиш, запилюєш, тобі підігнати де треба. А глазурь, вона якесь перекалене, чи що я не розумію. Може і перекладання, Випускає бо глазурь, то вже від давно то піч, то там не самі розсують це ваше. Я тут на 10 градусів. То я цей кафель, поки я поклав до піч, я казав, що якщо б був цей кафель, не їх понягав. Він такий дуже твердий на обробку, розумієш? Багато, що забереш, то, а наждаком щось допустити, то це треба, не знаю, якого наждака, було б то шліфувати. Аби ви нам здорові були, в добрі, в гаразді, много літ проживали, від нас мало, Бог вам дасть більше. То ви мені здорові, дякувати вам файно. Аби я в тій печі багато ще хліба напекла, багато-багато. Ну, Багато-багато так, хліба. дивися, бо то з шамотки піч, що не даю гарантію, що тобі за першим разом вийде цей хліб. Ні, виважити руку. Я вивожу.